Типова форма скарлатини починається гостро. Після незначної застуди температура тіла за 6-7 годин підвищується до 38,5-40 градусів. У маленьких дітей при цьому нерідко з'являється разова чи повторна блювота. Хворі скаржаться на головний біль, нездужання, важкість при ковтанні. Основний шлях передачі інфекції – повітряно-крапельний. Вона може передаватися і через білизну, предмети побуту, іграшки. Коли реєструють випадки скарлатини в організованих колективах, дитсадках чи школах, карантин там може тривати до 21 дня. Інфекція ця не керована, тому ніякі ні щеплення, ні всякі заходи такі, що стосуються, не проводяться. Просто йде медичне спостереження щоденне за тими дітьми, які відповідно знаходяться в цій групі. Тобто з метою недопущення там виявлення хворих. Відповідно, при виявленні хворих їх зразу там ізолюють. Відповідно, чи потрібна госпіталізація, чи ні, це вже визначає лікар по ступені важкості. І просто йде дійсно медичне спостереження з щоденним оглядом, там вимірюванням температурою, оглядом шкірних покривів. Виявити скарлатину самим батькам важко. Висока температура, неспокій чи навпаки пригніченість дитини, ознаки інтоксикації, інші симптоми – типові для різних інфекційних захворювань. Тому медики радять звертатися до фахівців. Це дуже важливо, що батьки, як тільки побачать зміни в стані здоров'я дитини, тут же звертались до лікаря, до медичного працівника, чи то до сімейного лікаря, чи то до лікаря-педіатра. В обов'язковому порядку викликати лікаря, який відповідно призначить лікування. І тут же, якщо це все-таки з'ясується, що це та чи інша інфекційна патологія, ну, для прикладу, чи скарлатина, чи кір, чи краснуха, через пару днів, через 2-3-4 дні, в залежності від патології, вона тоді диференціює це захворювання. Відповідно, можна тоді обмежити дитину в домашніх умовах, яка, в принципі, попередить, так сказати, от колективне захворювання, для прикладу, в садочку.